Купа посмішок та радості. Саме за такими емоціями наймолодших хустян можна було спостерігати 12 квітня. В цей день у них справжнє свято – урочисте відкриття дитячого ігрового майданчика на території парку імені Героїв Майдану. Ой, плетися, паріночку, плетися, хрещани, а я маю співаночку, файну заспівати. Ой, візьми ти в руки смійка, чарівний скрипалю, хай почують полони. Тому факту, що в хусті містечок, де можна відпочити та погратися побільшало, радіють не тільки діти, а й дорослі, які періодично навідуються сюди з малечою. Дуже рада будемо відвідувати. Я своїх дітей не маю, є сестра, і от вже зразу сьогодні прийшли відвідати майданчик. І дуже раді, що діти мають де гратися і мають де проводити час. Правда, що раді? Для дітей є місце, де погратися, де покататися. Міський голова каже, з бюджетних коштів на встановлення ігрового майданчика не витратили жодної копійки. Він облаштований за кошти меценатів. Звертаючись до діток і до батьків і дідусів, я хочу, щоб ця площадка слугувала безкоштовно для наших маленьких діток, щоб вони тут гралися, відпочивали, розвивалися і творили нашу майбутню державу Україну. Також Володимир Кащук додає, що це далеко не останнє облаштування парку, обіцяє, незабаром тут з'явиться ще чимало цікавого для дітей та молоді. Після урочистого перерізання стрічки малеча з радістю приступила до випробування гойдалок.